Nice to meet you. Thank you very much. You're welcome. Nice to meet you. Hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Mr. President. Nice to meet you. Nice to meet you. How are you? I'm good. Ви першими підтримали Україну з самого початку цієї війни, з самого початку загрози з боку Російської Федерації і підтримали нас як зброєю, так вашими діями щодо дипломатії, так повністю ваше населення, ваші люди нас підтримали в усіх аспектах і в усіх напрямках. Зброя, санкції, засудження агресії Росії, членство України в Європі, в усіх напрямках Балтійські держави найкращі наші адвокати, як в Європі, так і в усьому світі. Russians started their assault, their aggression. The visit that was interrupted on 21st of February. They were already here. Самого початку цієї війни, самого початку загрози з боку. I tend to say that this country has been among the first countries to provide. Офіційно чисто, ми знаємо один одного